вірні збірні за підтримки Федерації футболу України та першої приватної броварні у Коломиї відбулося футбольне свято. Розважальні заходи проходили більше 3 годин біля писанки. Організатори підготували конкурси, розіграші призів та різні розваги, у тому числі квитки на матч збірної України у Лізі Націй. Вболівання за національну збірну у багатьох державах – це невід'ємний і оригінальний складник національної культурної ідентичності, розповідають організатори свята. Тому хочуть запросити українців, починаючи з цього року, до активної підтримки нашої збірної в кожному матчі – і на виїзді, і на власному полі, аби створити справжню збірну вболівальників, яка підтримуватиме гравців незалежно від результату конкретного матчу і покаже, що українці вміють уболівати красиво та від усього серця, каже представник організатора Аліна Юхименко. Мета даного руху – створити справжню збірну вболівальників, яка буде підтримувати нашу команду незалежно від результату кожного матчу та покаже, що українці вміють вболівати щиро та від усього серця. У рамках цього проєкту проводяться безліч акцій, конкурсів, вікторин. Одним з етапів стане відбір груп підтримки на виїзні та домашні матчі. Також під час свята відбувається розіграш 2 сертифікатів серед зареєстрованих повнолітніх осіб на матч збірної України у Лізі Націй. А третє місце отримує футбольний м'яч з автографом Андрія Шевченка. 9 вересня на стадіоні «Арена Львів» відбудеться матч в Лізі Націй. Буде виступати збірна України проти команди Словаччини. Цей матч, на жаль, відбудеться за порожніх трибун, за рішенням Федерації УЄФА. Саме тому наше роуд-шоу відвідає 11 областей та понад 50 міст України, в кожному з яких ми будемо підписувати національний прапор з назвою даного міста. У Коломиї розважальні заходи тривали більше 3 годин біля музею писанки. Незважаючи на дощ, багато коломиян та прихильників футболу прийшли підтримати нашу збірну. Серед них Василь Заграновський. У юності футболіст, зараз сільський голова Раківчика. На футбольне свято пан Василь прийшов у чоловічому товаристві із сином Васильком, який теж захоплюється цією грою. Обидва мріють, що наша збірна колись буде призером чемпіонату світу. Ну, для мене футбол – це моє, як кажуть, життя. Хоча не став професійним футболістом, але з дитинства я займався футболом. Колись у дитячій спортивній школі займався. Потім поступив в інститут фізкультурний по напрямку, вчитель фізкультури, військової підготовки. І прийшов сьогодні з своїм сином Васильком підтримати акцію на підтримку збірної України. Ти граєш у футбол? Це в тебе буває? З своїми друзями кожен день. Ви навчив грати у футбол? Тато. А от коломияни Максим та Остап не просто шанувальники цієї гри. Вони самі футболісти, а ще справжні фанати. Адже мають у власних колекціях трофеї відомих футболістів, відвідують футбольні матчі. Хлопці мріють, щоб у Коломиї створити фан-клуб нашої збірної. Ми футболом займаємось з 5 років, ходили, відвідували тренування. Декілька років назад закінчили це робити і почали болівати за нашу збірну. Часто їздимо на матчі. Наприклад, останнього разу були на матчі збірної Словаччини, коли наші виграли 2-1. Також ми колекціонуємо футболки. І я з того матчу, наприклад, мені Олександр Кучер подарував футболку, а моєму другові Руслан Малиновський. З приходом Андрія Шевченка наша збірна помітно почала краще грати. Хотілося б кращого результату, але це також залежить і від фанатів. Проєкт «Вірні збірні» вже відвідав понад 50 міст з 9 областей України. Залишилося побувати на Рівненщині та Хмельниччині. Галина Досин, Ігор Кофлюк, події НТК.